Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілиця команда Deep State І сьогодні ми традиційно пройдемося по останніх подіях на фронті за нашою мапою. Також закликаю вас підписатися на наш канал, поставити лайк, а також залишайте свої коментарі під цим відео. Діліться зі своїми близькими та друзями, щоб більше людей дізналося про ситуацію на фронті. В районі Куп'янська ситуація залишається гарячою. Ворог не полишає спроб просунутися далі та захопити Сеньківку. Нещодавно росіяни перемістили в район Лиману Другого два інженерні підрозділи, що може свідчити про спробу налагодити переправу через річку Оскіл. Складною залишається ситуація біля Лиману 1-го. В лісі йдуть важкі бої, де ворог застосовує велику кількість піхоти. В тому районі, зокрема, зосереджена. Не тільки піхота, а й багато fpv дронів, скидів, артилерія працює. Також ворог іноді підтягує техніку, і нещодавно можна було бачити кадри і штурмових груп, і техніки. Тобто противник намагається відтіснити наших бійців з синьківки. Це на сьогоднішній день їх основна мета. І ми бачили часто від сил оборони відео з ураженнями по противнику. Зокрема, і на нашому телеграм-каналі можна побачити такі відеоматеріали, якими з нами діляться військові. Також можна побачити зміну на мапі, вона якраз відбулася біля лиману першого в лісі з 13 на 14 число. Ми можемо побачити зміну, де ворог мав успіхи, просування в цьому лісі, і зараз він тисне там з неймовірною силою. Також, на жаль, Ворог мав успіхи біля Іванівки в чергове відбиті позиції, які переходять з рук в руки. Там дуже інтенсивні бої відбуваються дуже динамічні. І якщо подивитися на весь відтинок від Масютівки до Ягідного, він залишається гарячим. Ворог шукає якісь можливості, якісь ділянки і слабку оборону, щоб просунутися і продавити там наші позиції. Але лінія бойового зіткнення суттєвих змін не зазнає. Це означає, що сили оборони. Тримаються і не пускають ворога. Також були спроби противника просунутися східніше тернів. Ці атаки були відбиті, ворог успіху не мав. Тривають бої в серебрянському лісництві, ворог також намагається там просунутися. Ситуація в цілому дуже динамічна. Зіткнення тривають, і на сьогоднішній день ворог нарощує свої сили для майбутнього потужного удару. На Бахмутському напрямку ворог наступає по трасі на часів яр. Тривають бої біля східних та північних околиць Богданівки. Якщо прогортати мапу за останні дні, ми можемо побачити зміни з просуванням ворога. І досить суттєвими вони були за останні декілька днів. Зараз ми можемо це побачити на мапі. Були просування біля Богданівки. Хромового, а також біля Іванівського. Ворог продовжує штурмові дії в напрямку Іванівського, там можна було спостерігати різноманітні кадри просування ворога. Був навіть один цікавий момент, де росіяни, як в старі совкові часи, в повний зріст з купченням піхоти рухалися в бік села. Просування ворога зумовлюється великою кількістю, великою концентрацією сил на цьому напрямку і. Бійці, зокрема, і самі комбати, зазначають, що збільшення людського ресурсу на цьому напрямку відбулося за останній час, який дуже складно утримувати. Якщо пройти південніше, можна побачити найгарячішу точку в районі Кліщіївки. це північні околиці села, де ворог мав успіхи в штурмових діях, і впритул підібрався до висоти 215,7. Зараз ми можемо побачити, зокрема на мапі висот. Ми бачимо, що ворог навіть зміг зайти на висоту частково, пробує там закріпитися. А на більш деталізованій мапі Генштабу ми побачимо висоту 215,7. Ось ця позначка. Ворог мав там певні успіхи за останні декілька днів. На сьогоднішній день вони кидають туди максимальні сили, проводять штурмові дії, тому що вони побачили там можливість рухатися, просуватися, і їхня мета закріпитися на висоті. Її втрата це може призвести до важких наслідків, адже якщо втрачається висота, це ставить під загрозу перебування наших бійців в самому селі. Інформація, що ворог повністю зайняв висоту, як вони нещодавно це подавали, і, там зайняв половину села, не відповідає дійсності. Це фейк. Українські військові всіма силами намагаються стримати ворога, всіма силами намагаються якось відтіснити їх, не пропустити. І найголовніше. Не дати закріпитися на висоті, також наші бійці відбувають в інших точках в Кліщіївці і в Андріївці удари росіян. Вони намагаються шукати також і в інших місцях слабкі якісь відтинки на фронті, але наші бійці стримують і ми бачимо, що, зокрема, в районі Андріївки суттєвих змін на мапі не відбулося. На Авдіївці ворог продовжує лізти з усіх сторін. Щодня відбуваються спроби прорватися на степове, як з півночі, так і з півдня. Бувають спроби штурмувати в самому селі групами піхоти, вони намагаються просуватися, ховаються в залишках будинків, підбитій техніці. Але закріпитися нормально не вдається, адже йде відпрацювання з боку сил оборони. Якщо прогортати за останній тиждень зміни по мапі можна побачити просування ворога. Північніше, степового, ворог намагається обійти село. Так само активно противник намагається лізти південніше від степового. І нещодавно була публікація від 110-ї бригади, де у відео вони показали, як той район буквально всіяний трупами росіян. Але, на жаль, їх це не зупиняє. і самі бійці розповідають, що вони лізуть як зомбі. Їм не заважає ні сніг, ні дощ, ні холод, абсолютно нічого. І дійсно дуже важко стримувати той натиск, який здійснює ворог. Були спроби атакувати в районі АКХЗ. Ці спроби були зупинені, атаки відбиті, і навіть нещодавно відбувся дивний маневр з боку російських бійців. Вони колоною техніки підібралися до лінії бойового зіткнення, де були і танки, і БМП, спішили свою піхоту і відступили. Наші бійці відреагували на ці маневри з нанесенням вогневого ураження по противнику. Також, на жаль, росіяни мали успіх на промці Авдіївки, там ворог зосередив велику кількість сил, просувається піхотою, танками. Іншою технікою, а також застосовує артилерію. Варто відмітити також, що в основному ураження з боку сил оборони відбувається за допомогою FPV-дронів, і це, по суті, на сьогоднішній день основні засоби ураження по противнику. Ворог покращив своє тактичне положення північніше опитного, а також північніше та західніше водяного. Ми можемо побачити на мапі. Як змінилася ситуація, і зараз вони підбираються до Сєвєрного та тоненького ось цими посадками, які я зараз вказую? Відповідно, ворог там пробує просуватися, сконцентрував піхоту. Наші сили оборони усіма можливими силами пробують стримувати противника. І не дати їм просунутися. Сєвєрний тоненьке на сьогоднішній день для ворога є важливим, важливими населеними пунктами, в першу чергу для логістики, яка йде в Авдіївку для наших сил оборони. Схожа ситуація відбулася і в Первомайському та Невельському. Деякі позиції були втрачені. Можна це побачити на мапі, якщо її прогортати. Наші сили оборони так само продовжують там вести боротьбу з окупантом. Варто розглянути ситуацію в Мар'їнці та Новомихайлівці. Вона там є досить складною, і, зокрема, в Мар'їнці ворог вибив наші сили з південної частини міста та практично з північної. Лунає багато питань, куди ж ворог буде рухатися далі. На сьогоднішній день збільшується концентрація в напрямку Побєди, і ворог буде намагатися окупувати саме це наступне село. Далі напрямок маневрів у них широкий. Це може бути. Красногорівка. Зараз ми відкриємо більш деталізовану мапу нашого закритого функціоналу. Це може бути Красногорівка, може бути Курахове, яке є одним з найважливіших логістичним населеним пунктом в тому районі для наших сил оборони. І це одне, одна з цілей для окупантів. В подальшій окупації це може бути рух через Максимільянівку та Гостре, і саме цей рух може поставити під загрозу одразу два цих населених пункти: Курахове та Красногорівку. Відповідно, не виключення, що ворог може здійснити ймовірні рухи з напрямку Побєди в сторону Курахового. Можливо, буде здійснювати штурми південніше, і одночасно, з подіями на Мар'їнці відбуваються концентрації посилення атак біля Новомихайлівки. Тривають бої південніше села, ворог закріпився і продовжує закріплюватися на кладовищі на фермі та складах. І ми можемо побачити зміну по лінії бойового зіткнення за останні декілька днів. Вони є досить суттєвими, ворог сконцентрував там велику силу і продовжує тиснути. На одному відео ми можемо побачити результат деяких спроб наситити живою силою той район. Ворог продовжує лізти безперестану, і зараз дуже важко хлопцям. 79-ї бригади, які вже тривалий час стримують ворога на тому напрямку. Десантники птурять російську техніку і намагаються стабілізувати фронт. Свідками їх подвигів є вся країна, досить довгий час, і ми маємо вірити як і в них, так і в інші підрозділи Сил оборони, що вони зможуть стримати ворога і не допустити їх прориву. На півдні нашої країни суттєвих змін не відбулося. Ворог поставив за задачу зрізати виступ в роботиному, для цього сконцентрував велику кількість своїх сил. Та проводить штурмові дії. Сили оборони зі свого боку наносять вогневе ураження, знищують противника, а також намагаються задати темп наступальних дій. Дуже активні і динамічні бойові зіткнення відбуваються в цьому районі. Але за останні дні ми можемо побачити, що змін по лінії бойового зіткнення не відбулося. Така сама ситуація на лівобережжі Херсонщини. Зокрема, в районі населеного пункту Кринки, де наші герої в складі морської піхоти, сил територіальної оборони, СБУ, ССО та інших підрозділів сил оборони продовжують знищувати противника. Росіяни постійно підтягують як і живу силу, так і техніку. Ми можемо побачити постійно ураження їхніх сил, які під'їжджають, але не можуть досягти своєї цілі. Наші бійці. Закріпляються, пробують розширювати плацдарм, але так само за останні дні лінія бойового зіткнення змін не зазнавала. Ми ж, в свою чергу, намагаємося допомагати нашим бійцям на фронті. У нас є свій волонтерський фонд, який називається Благодійний Фонд Deep State. Ми закликаємо долучатися до допомоги для наших військових, які зараз захищають нашу країну. А також закликаємо підписатися на наш канал, поставити лайк. Також діліться своїми думками в коментарях під цим відео. Дякуємо за перегляд!